Бачите, яка у нас гарна погодка. Сонечко світе, але трішки на вулиці пасмурно, але вже набагато тепло. Я там в Аврору зайшла, вам відосик поснімала. Там дуже великий вибір товару. Ви можете купити все, що ви захочете. Виходить, на будь-який гаманець. Мультимаркет. Бачите, нас навіть ступеньки ремонтують. Все. Добрий день, мої милі, мої хороші. Давайте завітаємо з вами в Аврору. Дивіться, які класні штуки мені оці подобаються. 99 гривень пляшка скляна для олії. Взяли, налили олійку. І сюди в пляшечку налили. І так, щик-щик-щик-щик. Пшикайте на сковородочку. Класна штучка. Взагалі обалденна. І от іще набір баночок. 77 гривень. Вон, бачите, такий набір баночок. А от іще є набір посуду дитячого. Такі непогані штуки є. Ой, соска. Чи що воно таке? Ой, щось випало. Так що завітайте, да, зі мною в Аврору. Боксики. Я вам ще покажу. Це промо-група. Промо-група в Аврорі. Ємкість для сипучих. 109 гривень. Ось, дивіться, які ємкості зробили. Вони так класно виглядають і закриваються. Мені дуже подобаються вони. Зараз я вам покажу, скільки вони коштують. 77 гривень. Це одна штучка виходить. Ну, другого, то, звісно, от бачите, як вони. І дуже класно воно тут храниться. Оце такий боксик у мене був. Ну, він щось не зайшов. Оця штучка тріснула. А ось теж, бачите, оце непоганий боксик іде. Можна брати сніданки. І вилочка входить в комплект. І ложечка. І з такого кольору, і такого кольору. Зараз я вам покажу. Ціна. 169 гривень. Он, бачите, як він виглядає. Це ціна цього боксика. Доволі такий непоганий. Ой, тут там всього багато. Аврора – це просто находка. Ви сюди можете зайти і купити все, що ви хочете. І ось, дивіться, такі класні. Це вікна мить. Штуки, швабри. Бачите, скільки? Мені взагалі дуже на поліську, бач. Бо я була, брала. Але він у мене швидко закінчився. Тут взагалі... Супер все є. Супер класне. Ось оця класна штука. Відбілювач кисневий. Берете воду, грієте кип'яточок, туди додаєте. І насипаєте, і ждете. І потім раз витягуєте, і одяг у вас чистий. Ходить. Порошочки той, таріель. Порошок 44 гривні. Бачите, 34 гривні. Гала. Аквапудра. Гала. Прям гала. А он є полоскувач 34 гривні. Інтересно, він хороший чи ні, хто його брав? Он. Бачите, якийсь 34. Ну, найкраще це Сілон. Сілон коштує 97 гривень. Він зараз йде зі знижкою. Бачите, доволі такий непоганий. І Лінор 89 гривень. Також непоганий такий полоскувач. Бальзам для миття посуду. О, дивіться, новинка з'явилася. Бальзам для миття посуду. 77 гривень. Зараз ми подивимося, бачите? Класний, такий густий. Є дозатор. Це новинка, новинка. І от іще новинка для посуди за 39 гривень. Засіб для миття. Бачите, він должен бути оце такий густий. Якщо він густий, то надовго вам хватить. Ну, я зараз пользуюсь. Тут навіть такого і немає. Ну, зараз же в нас гарячу воду відключили, щоб для холодної води. Для холодної води оця і підходить, дивіться. Засіб для миття посуду 39 гривень, іде так ємкость. Плюс
Додатково 250 мілілітрів, додатково, вау. І от іще, ой-ой-ой, тут вибір капець великий. Фейрі. Фейрі, взагалі по 109 гривень дорого виходить. Отакий от фейрі. 900 мілілітрів виходить, доволі непогано. Так, далі. Миття ж нам треба. Зараз вам покажу трошки цін на мило. От дивіться, по 27 гривень акції на мило йдуть отаке. Оце непогане. Мило для лазні. А от також ще йде, дивіться, набор. Набір крем-мила 44 гривні. Треба набирати його сьогодні, бо завтра воно буде дорожче. Доволі так непогано. Ось 5% кешбеку возвращається. Мило 9 гривень, 60 грамів виходить. Також доволі непогане мило. По шампуням. І чоловічі, і жіночі, які хочете. Тут є шампунь. Ось класна штучка йде, дивіться. Набір шампунь, кондиціонер чоловічий. 59 гривень. Ви купили шампунь, і вам ось мочолочка йде в подарок. Так що завітайте в гору, ви будете дуже задоволені. Що я скажу вам по цим бальзамам? Оці бальзами класні. Бальзам-кондиціонер. 74 гривні стоїть, це непоганий. І скажу вам по цим шампуням. Можете брати 69 гривень, він іде зараз по акції. Виходить, ну він хороший. Подобається. Дивіться, красок великий вибір. А оце щось нове з'явилося. Лак для волосся. Лак для волосся. Дезодоранти. Зараз ми подивимося, що тут ціни на дезодоранти. Дивіться, от спайси по 105 гривень, по 179. Чоловічий ряд. Так, потихоньку. Бачите, я вам мета, ви можете дивитися. І жіночий ряд. І воно от перхоті. 64 гривні. Оце, по-моєму. А ні, це этот. Пентанол. Це, якщо от літо йде, зараз жара, можна якраз брати, щоб шкіра не обгорала. Мазать на річечку. Доволі так непогано, в принципі. А оце ось, дивіться, якась новинка. Блю, Аврора. Ось новиночка з'явилася. А скільки він коштує, бо там так багато цінників. Зараз ми глянемо його ціну. Якщо вийде, подивіться. Угу. Такий штрих-код, що й не вийде, мабуть, подивитися. А як тут його глянуть? Бачите, це ж воно не штрихає. Зараз ми знайдемо його. Блу. Ось він, 84 гривні. Чоловічий парфум. Блу. 84 гривні. Ось ми відкриємо, я вам покажу, що там внутрі. І запах доволі приємний, можете мазати собі. Під мишечками, щоб пахло, щоб не смерділо. Доволі такий непоганий. Бачите, як тут в Аврорі. А ось іще одеколон спрей. Новий з'явився одеколон спрей для чоловіків. Номер 3. Непоганий такий. Так, далі. Ну, далі я вам покажу. Туалетний папір, як обично. Ми ж ходимо в туалет, дивіться. Крижопель 6 гривень коштує. Альбатрос. Альбатрос 9 гривень. Тут скидочка була 11, стало 9. Це отак. Так що завітайте в Аврору, ви будете дуже задоволені великим вибором товару. Дуже всього багато. Така, знаєте як... Вибір дуже здоровий. Носочки. Дивіться, скільки тут носочків. І тут і по акціям, і без акцій. Ось дивіться, 17 гривень. Шкарпеточки такі в сіточку. Легенькі. Шкарпетки чоловічі. І ось його. Багато всього. Завітайте. Трусики, нижню білизну можете купити. От, гляньте, який класний комплект. Такі, де бюстгальтери, трусики. Вау! Красота прям.
Що тут ще є? Шлюбки, шлюбки. Зараз сезон шлюбок. Шлюбки по 77 гривень йдуть зараз. Дивіться, які вони. Це чоловічі. Можна вибрати будь-який розмір, який вам потрібен. Дитячі іграшки також є. Кепочки. Великий вибір кепочок. Огромний просто. От взагалі прикольна така. Раз. І дивимося в зеркало. Підходить вона вам чи не підходить. Дивіться. Зараз я вам покажу. Вау! І в голову вам сонечко не напече. Така кепочка є. А ось взагалі така в цвіточок. Гляньте. Красота. Красота неописуема. І кепки є. Кепок тут взагалі. З блісками. Зараз вам з блісками кепку покажу. Гляньте. Хох. Вау! І можна йти на дискотеку. Дискотека. Біжуть. Це так. Музика і грає, звісно. О, тут ще є. Брелі. Вау, гляньте, який великий вибір брелів. Хоба. Зараз видно мене чи не видно там в зеркалі. Що не оце? Треба буде йому так протерти його, щоб воно хоч не впало. О, гляньте, протерла трошки, щоб мене видно стало. Непоганий такий бриль. А ось іще один є. Зараз вам ще один покажу бриль. Хопа! Реклама брилів. Зеркало, звісно, мале. Це непоганий такий, бачите? Тут багато всього. Шлюбки, шлюбки, шлюбки. А ось оці непогані. Доволі шлюбочки. Це іграшки. Це в кого дітки є. Ряд з іграшками. Ну, це такий невеличкий огляд товару. В Аврорі я провела. Ось, дивіться, оця кепка, в якій я рекламу вам робила. Ось вона, бачите, продається така кепочка. Доволі непогана. Все сплачено. Дякую. Гляньте, яка класна кепка. Що це? Зеркало. А там було зеркало, нема зеркала. Ну, можете таку кепочку купити, будете задоволені. Вона доволі така з якісного матеріалу зроблена. Оце так. О, тут енергетики. Навіть енергетики є на 29 гривень. Напій концентрований Монік, домашній лимон. Що це за напій? Хто його пробував? Вода питна 7 гривень. Бачите, вода питна 7 гривень. Оці такі стакани непогані, це можна тут айті робити. Лімонади. Лімонади. Бачите, яка промгрупа. Промгрупа в Завруре. І ось тут поставили від комарів на передній ряд зразу вже у нас. А вони якісь ігрушки. Що це за ігрушка за 64 гривні для діток? А, це мильний пузир, я тут. Вон, можна і гратися, коротше. Зонти, гляньте, скільки зонтів. Це поки дождів нема, можна і зонти брати. І на пляж, і такі зонти від дождя. Ось, бачите, пляжні? Пляжні зонти для пляжу. Цукерки, інтересно, цукерки по акції є? Я тут колись ноц брала за 17 гривень. Ой, вже таких і цін, мабуть, немає. Це халво. Снікерс. Ноц, ноц, ноц. 27 гривень. А, і ось ще якісь є такі штуки непогані, смачні. По 19 гривень. Тут навіть білий квас продається. Дивіться, додався білий квас. Раніше він тільки в АТБ був, та й в других магазинах. 22 гривні. Вофільки, дивіться, які XXL. Ой-ой-ой. Рошен. Рошен, вофлі Рошен. Бачите? І Рошен тут є. А це тут Зефір Жако. Зефір Жако. Можете навіть Зефір Жако купити. Рожевий Жако. 9 гривень він коштує. Це 9 гривень Жако. Перекус. Доволі такий непоганий. Бачите? Так що є що тут купити. Так, далі ми там ще трошечки.
Так що підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Хожу все по Аврорі, знімаю відео. Як тут гарно. Так, тут ще є ось дезодоранти з промо-групою. І оці ось я вам зараз покажу, оці штуки вкусні. Бачите, чурчхелла. Доволі непогані такі. Це так. Снікерси маленькі по 20 гривень. Бунті по 22 гривні, твіксе по 20 гривень. Ой-ой. Жуйки. Що тут? А ціни з жуйками немає, щось ціни жуйків. О, дивіться, Vodafone 139 гривень 2 місяці включно. Вау! Шара! Купили стартовий пакет і 2 місяці користуєтесь. 139 розділіть на 2. Взагалі буде прекрасно.